Представник Міністерства екології та природних ресурсів України. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує суб'єкта господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію та проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Відтак, метою нашого сьогоднішнього слухання є обговорення планованої діяльності ТОВ «Вінницька птахофабрика», яка підлягає оцінці впливу на довкілля, щодо будівництва комплексу ТОВ «Вінницька птахофабрика» з переробки органічної частини відходів сільськогосподарського виробництва та отримання біогазу із біомаси рослинного та тваринного походження. 12 квітня 2018 року суб'єктом господарювання розпочата процедуру оцінки впливу на довкілля, ним подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Це повідомлення було розміщено у засобах масової інформації, газетах, а також на дошках оголошень. 3 липня 2018 року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля суб'єктом господарювання розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля, а також оголошення про початок громадського обговорення. З 3 липня 2018 року звіт з оцінки впливу на довкілля був розміщений у приміщенні Білоусівської та Заозерницької сільських рад, Тульчинської районної державної адміністрації, Ладижинської міської ради, а також у приміщенні Мінприроди. Тривалість громадського обговорення становить 25 робочих днів. 7 серпня 2018 року закінчується термін громадського обговорення по зазначеній планованій діяльності. Я оголошую регламент нашої сьогоднішньої роботи. 10-15 хвилин ми надаємо представнику замовника для представлення своєї планованої діяльності, а далі працюємо у форматі питання-відповідь. Я є головуючим на зазначених громадських слуханнях. Одразу інформую, що ведеться відеозйомка на виконання вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, а також постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про порядок проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Я звертаюсь до представників громадськості. Ви можете висловлювати будь-які зауваження і пропозиції до планованої діяльності. Якщо суб'єкт господарювання зможе вам відповісти, ви одразу почуєте відповіді на свої запитання. Якщо ж ні, то він має право надати письмові відповіді на ваші питання та зауваження на ті адреси, які ви вказували попередньо у журналі реєстрації.